Китайська дипломатія народжена на стежках великого шовкового шляху. В основу китайської дипломатії покладено ідеологію Конфуція. Релігія як один із засобів налагодження дипломатичних зв'язків. Я би хотів, щоб Україна процвітала, щоб кожного дня український народ був щасливий і радів кожному прожитому дню. Секрети успішної китайської дипломатії в програмі Валерія Бебека «Цивілізація інкогніта». Вітаю вас, шановне товариство. На початку 21-го століття нашої ери Китай потужно увійшов до глобальної економічної та політичної ліги. А на початку 21-го століття до нашої ери, як свідчать китайські джерела, була створена перша китайська держава. Неодмінним атрибутом будь-якої держави є дипломатія. Отже, сьогодні ми будемо досліджувати особливості китайської дипломатії, яка дуже відрізняється від дипломатичних традицій Європи, Америки і Африки. За часів Великої Романії дипломатами називали осіб, які мали дипломи, рекомендаційні або вірчі грамоти на здійснення повноважень у провінціях та за кордонами імперії. Проте за 100 років до появи Ромейської імперії, більш відомої під вигаданою назвою Рим, на Великому Шовковому шляху вже зароджувались основи китайської дипломатії. У 1039 році до нашої ери китайський імператор доручив Джан Цяню встановити зв'язки з країнами на захід від Китаю. Ці часи вважаються початком Великого Шовкового шляху і встановленням зв'язків з націями Центральної Азії, Західної Азії, Єгипту і Європи. Ознаками дипломатії є належність до сфери міжнародних відносин, застосування переговорів для вирішення міжнародних проблем, наявність спеціальних уповноважених осіб, які здійснюють міжнародні контакти. Все це існувало задовго до канонічної історії дипломатії. Після створення імперії Олександра і з'єднання Західної Азії з Європою і подальшого її розпаду були створені Елінські, а потім Романські республіки. Вони об'єднали Європу і Західну Азію. Вважається, що саме в ці часи розрізнені ділянки торгівельних караванів і були об'єднані в один великий шовковий шлях. Часи відкриття Джанцзянем шовкового шляху на північ від Китаю жили племена гунів. Вони через північні маршрути старих караванних шляхів ще раніше доходили до Європи. На думку вчених, і український, і китайський народи сформувалися за часів неоліту, тобто у 10-2 тисячоліттях до нашої ери, коли на території України існувала Трипільська цивілізація, а в Китаї – цивілізація Яншао, де вирощували пшеницю і просо, мали схожі технології будівництва і кераміки. Їхні міста нараховували по декілька тисяч жителів і не могли не мати своєї державності. Свого часу вихідці із Західної Азії захопили територію нинішньої провінції Сіньцзянь. І європейці, і іранці називають цей народ саками. Вони проживали компактно на території південного і західного нагір'їв Тяньшаня, у північно-західній Азії, північній частині Чорного і Каспійського морів. Напевно, ці саки проживали і на території сучасної України. Держави східних скіфів-саків, які проживали, зокрема, в українському Криму, підтримували дипломатичні контакти з тогочасними китайськими державами, а то хари дійшли з українського Подніпров'я до західних кордонів Піднебесної. Китайською мовою тохари називаються тася. Вони проживали в державі Бактрія на південь від Китаю. Це було просвітаюче царство, яке в 4 сторіччі до нашої ери, після розпаду імперії Олександра Македонського, отримало незалежність. Тоді розвивалися дуже дружні відносини між царством тася і царством хань. Китайський імператор відправляв своїх послів розвивати дружні дипломатичні відносини. В пустелі Такла-Макан було знайдено мумії тохарів-аріїв, візуально дуже схожих на західних скіфів-кельтів – предків гуцулів. Є чимало фактів, які свідчать, що тохари і скіфи належали до скіфського етносу, центром якого була територія сучасної України.
Та Ся і Саки – два різних народи, але вони мали тісні зв'язки. В 16 столітті до нашої ери та Ся і Саки спочатку проживали під владою Олександра і потрапили під вплив політики і елінізації. Та Ся, на мою думку, були ближчими до Азії, ніж Саки, але загалом це різні народи. У 6-5 століттях до нашої ери в Китаї формується філософська школа Конфуція, яка справила суттєвий вплив на формування китайської цивілізації, китайської державності і китайської дипломатії. Її сутність полягає в досягненні гармонії у відносинах між людьми, державами і суспільствами. Через 400 років в епоху правління династії Хань конфуціанство стає офіційною ідеологією китайської держави. А нині у нас є всі підстави вважати вчителя Кунзи, який свого часу працював міністром у князівстві Лу, не тільки видатним китайським філософом і педагогом, але й ідеологом китайської дипломатії. В основу китайської дипломатії покладена ідеологія Конфуція. Чому в китайській дипломатії вона дуже цінується? Найдорожче для людей – мир. Це і є головна думка Конфуція. Також в китайській дипломатії цінують думку, що весь світ – це одна родина. Всі живуть, як в одній сім'ї. Головний принцип – самі не хочете, іншим не нав'язуйте. Все це сформульовано в думках Конфуція. Дуже важливо, як Конфуцій сформулював принципи відносин між людьми, між державами і суспільствами. Головна думка древнього суспільства, на мою думку, це золота середина. Тобто гармонія, злагода – це найцінніша річ. Отже, однією з традиційних рис китайської дипломатії є прагнення гармонізації міжнародних відносин на основі інтеграції філософії та світовідчуття конфуціанства, даосизму і буддизму. Зверніть увагу, у своїй зовнішній політиці Китай завжди дотримується такої політики. Ми прагнемо знайти спочатку щось спільне між країнами, виводячи за дужки відмінне. Я вважаю, що саме такі думки у Конфуції, як гармонія, це саме цінне, що є в світі. Щодо цих часів впливає на вчинки кожного китайця. Характерно, що китайці дуже шанують не тільки своїх релігійних пророків, а й філософів. Зокрема, ідеолога китайської патріархальної державності Конфуція. Ми обожнили Будду, його вчення. Ми обожнили Конфуція, Лао-цзи і Мо-цзи. Глибоко шануючи свою історію та культуру, китайці здавна визнавали важливу роль культурної дипломатії у міжнародних відносинах. Зрозуміло, що Китай представляє культуру Азії, а Україна представляє культуру Європи. Вони, безумовно, відрізняються. Проте я вірю, що і українські, і китайські народи однаково люблять і поважають свою культуру, прагнучи захистити культурну спадщину. Це дуже міцний фундамент для наших культурних обмінів і кращого розуміння один одного. Я хотів би підкреслити, що і в Україні, і в Китаї культура має дуже древню історію і багато цивілізацію. Епоха Тан вважається золотим віком китайської історії, коли Піднебесна торгувала 70 країнами світу, а її столиця, місто Сіань, нараховувала понад 1 мільйон жителів. Натомість династія Цін закрила Китай для світу, що зрештою перетворило колись могутню імперію в напівколоніальну державу. Сьогодні, якщо говорити за специфіку китайську, то це, перш за все, пояснюється їх культурою. Висококультурним, традиційним, багатовіковим уже досвідом будування відносини людини і влади, влади і людини, людини і природи і все таке інше. Будівництво Великої Китайської стіни, розпочате першим імператором Хуан Ді, не лише сприяло міжрегіональному господарському і культурному обміну, але й стимулювало міжнародні відносини із сусідніми державами. Цинші Хуан – перший імператор, який об'єднав Китай. Він запровадив багато стандартів в державі, наприклад, єдину монету, єдині одиниці виміру, єдині податки, однакову ширину дорожньої колії, що вплинуло на подальший історичний розвиток Китаю. Китайська дипломатія в релігійній сфері має 2000-літню історію. Буддизм прийшов до Китаю 2000 років тому, з Індії, завдяки індійським купцям. Протягом 2000 років в китайському буддизмі сформувалися три системи – китайська, тибетська і буддизм півдня.
Тибетський буддизм сформувався з китайського буддизму, який прийшов з Непалу та Індії, і змішався з місцевою релігією Тибету – Бон. Згодом він розповсюдився на території внутрішньої Монголії. Потім, після деяких трансформацій, в Тибеті буддизм повернувся до Індії та Непалу, а згодом потрапив в Південній області. Цікаво, що свою вагому роль у розповсюдженні тібетської версії буддизму відіграв видатний імператор Богдан Чингісхан, який свого часу об'єднав в одну державу українські та китайські землі. Чингісхан сам сповідував тибетський буддизм, і коли він прийшов до Китаю, він дуже підтримував цю релігію. Буддизм поширився не лише в країни Південної та Південно-Східної Азії, а й дістався Манчжурії і країн Північно-Східної Азії. Дуже цікаво, що буддизм, який розповсюдився у своїх національних рамках, потім розповсюдився на території Кореї і Японії. Саме тому головними причинами сучасних відмінностей в буддизмі є наступне. Мова, якою він розповсюджувався, історичні шляхи проникнення та інтеграція з місцевими релігіями та віруваннями, які сповідували люди, що проживали на цих територіях. Сучасна китайська дипломатія активно використовує культурно-релігійні канали для налагодження більш плідних міжнародних зв'язків. Як тибетський монах, хочу побажати українському народу мира, благополуччя, щоб Україна процвітала, щоб кожного дня український народ був щасливим і радів кожному прожитому дню, щоб відносини між нашими країнами розвивалися у всіх сферах. Сподіваюся, що одного разу у вашої знімальної групи буде можливість відвідати Тибет і провести інтерв'ю вже у нашому монастирі. Наша позиція в питанні України завжди є незмінною. Ми виступаємо за збереження цілісності, суверенітету України. І ми переконані, що коли виникають конфлікти між країнами, вони повинні вирішуватися мирним шляхом, через переговори. Китай і Україна – це традиційно дружні країни, це стратегічні партнери. Ми щиро сподіваємося, що ситуація в Україні якнайшвидше стабілізується і Україна відновить свій розвиток. Китайський уряд активно використовує так звану народну дипломатію. Її реалізує Китайське народне товариство дружби із закордоном, створене після проголошення Китайської Народної Республіки. З 1954 року, коли було створено наше товариство, наші цілі і стратегія не змінюються. Це зміцнення порозуміння і дружби між народами всього світу, поглиблення міжнародного співробітництва, стимулювання спільного розвитку і зміцнення миру у всьому світі. Китайське товариство дружби із закордоном формально не обтяжене ідеологічними рамками Китайської комуністичної партії і дипломатичними канонами Міністерства закордонних справ КНР. Проте на міжнародній арені воно пропагує національну модель соціалізму, яка сприяла модернізації китайської економіки і підвищенню рівня життя китайських громадян. З 1949 року, коли Мао Цзедун проголосив створення нового Китаю, було засновано соціалістичний лад з китайською національною специфікою. З розвитком китайського соціалістичного суспільства Китай пішов звивистим шляхом. Особливо після політики реформи відкритості, яку проводив Ден Сяопін. Можна сказати, що всі керівники Китаю спрямовують країну за принципом. Головне – почати рухатися, а далі буде видно, чи в правильному напрямку ми йдемо. Все заради однієї мети – підвищення рівня життя народу. Саме цей підхід і привів Китай до позитивних результатів. Протягом останніх 4000 років китайської державності Китай переживав різні періоди і розквіту, і занепаду. Незважаючи на це, конфуціанство залишається основою функціонування сучасної китайської дипломатичної школи, яка характеризується прагненням досягнення гармонії у відносинах між державами з різним суспільним устроєм. І це не може не впливати на її ефективність і розвиток.